Привіт усім на 9-му новини погоди. І з вами Яна Кондратєва. Вже на горизонті такі особливі для Дніпра вихідні. У суботу напередодні Дня міста небо залите сонцем, хоча по обіді ненадовго скупчаться мінливі хмари. Вітер за цієї доби легкий 2 метри на секунду. Температурні показники протягом обох вихідних однакові – 14 тепла уночі, 25 з плюсом у день. Неділя передбачається більш хмарною. Ввечері небо вкрите суцільною сірістю. Змінний вітер трохи посилиться до 6 метрів на секунду. На щастя, опадів не буде, а значення атмосферного тиску коливатиметься у межах норми. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолі». Це чиста вода від чистого серця. По Дніпропетровській області на період вихідних синоптики прогнозують здебільшого однакові денні температури. Майже в усіх містах повітря прогріється до плюс 25 за Цельсієм. Виключення становитимуть лише два північні регіони. Однак уночі стовпчики термометрів на різних поділках. Так, Марганець та Нікополь матимуть щонайменше 13 тепла. Вітер тут переважно зі сходу, силою до 7 метрів на секунду. Атмосферний тиск підвищений. Утім, на небі обидві доби жодної хмаринки. Такий же настрій небосхилу і на заході області. Кривий Ріг та Жовті Води можуть не боятися похмурої погоди. А затемно тут передбачається 14-12 з плюсом відповідно. А за світлої пори вітер набуде швидкості до 8 одиниць. Атмосферний тиск в обох регіонах комфортний. Кам'янське, Новомосковськ і Павлоград можуть чекати на 14-13 тепла уночі, але останні два міста у день трохи спекотніше. 26 вище нуля передбачається на їхніх просторах. У другій половині неділі всі північні регіони опиняться під захмареним небом. Пориви змінного вітру в цей день коливатимуться від 6 до 8 метрів на секунду. А на поточний момент це останні відомості від синоптиків. Маю для вас побажання стійкого чудового настрою. Пам'ятайте, погода не повинна керувати вашими планами. Бажаю захопливого музичного та розважального марафону в День міста. Зі святом, друзі, та побачимось на 9-му каналі.